Так, народ. Обновився я, притарабанив фрезера ФШ-4 на реверсний. Такий в такому от стані. Так що хто дивився колись відео моє і питався за ФШ-4, пройдемо його ще раз. Цей, звісно, в гіршому стані по комплектації, ніж той був. Той я прямо в цеху відключив, забрав і вдома включив і робив. Тільки так вже модернізовував його. А тут прийдеться доробляти нехватаючих вузлів. Так, тут натяжка цього станка. Хто з ним знайомий, знає цю систему. Гарно вона працює. Тут питань нема. Так, лінійка, приспосіблення для приспосіблень. Хтось вкрав плиту передню регульовану. Прийдеться фрезерувати сюди плиту і сюди до неї кут приварювати. Ну, це якоби не саме хірове, що може бути. Так, всередині ось така гайка. Треба буде її переточувати. І трохи б'є вал. Треба буде теж з цим щось робити. Відкручувати в цанзі і перетягувати там ту всю історію. От. Будемо точити гайку, різати різьби. Так, тут вроді би стіл, на ньому сильно цвяхи не рівнали і болгаркою не різали. Це вже плюс. Тут ми будемо до лінійки доточувати болти нові. Сюди будемо доточувати болти. Тут нарізати різьби будемо в отворах. Коротше, під ту кришку. Трохи болгаркою облагородимо дротяною щіткою кришки. Так. Електрошафа. Електрошафа. Так, що вона не відкривається. Зрадила мене електрошафа. Ух ти. Ладно. Електрошафу потім глянемо. Шпендель. Ну це з тих ліпших шпенделів. До нього теж Саша Біда трохи доліз. Масла в ньому немає. Не знаю, чи в ньому на сухо робили, ні. Тут гвинт зажиму є. Це дуже добре. В принципі, не було б проблем його і виточити, але добре, що він є. Так, маховик. Маховик підйома обламаний, але шестерня крутиться, станок опускається, шпиндель піднімається. Так, гальма. Гальма відорвана. Коротше, треба буде її зняти, подивитися, що там є. Може її загнуло навіть. Може переточиться нова, може ця буде добра. Не знаю, вона закисла. Так, тут вал зразу пішків. Тут пробка пропала для зливу масла. Треба буде її виточити, тому масло і все з нього улітучилось. Тут шестеренчаста система, яка качає по шпинделю масло. Масло має бути шпиндельне. Шильдик. Індустріальне масло. Ну, перевіряти раз зміну, це ніхто не перевіряє його. Лінійку замалювали. Отако. Ну і можна буде відчухати. Знаю, що треба. Я нею вкрай рідко на тому фрезері користувався, але походу може і почистимо. Так, тут у нас зажимається друга частина валу в цанзі. То ми її розкрутимо, подивимося. Це з молотком стукав. Так, тут у нас електропульт, пуск, стоп і то не знаю що. Добре. Як буду робити його, покажу вам. Електрошкаф в другому відео, походу. Бо зараз не хочу шукати пласку опцію, бо відкривати його. Коротше, хто має такий станок, той получить корисну інформацію.